Батько маленької Ашхен Георгій Арутюнян загинув у лютому на столичному майдані під час Революції Гідності. Її мама померла за декілька років до того. Отож, дівчинка залишилась круглою сиротою. Ашхен удочерила сім'я старшої сестри. Отримавши від рівненського земляцтва звістку про допомогу, вони всі разом вирішували, на що їх витратити. На сімейній раді ми з жінкою вирішили, що ми хочемо купити нашій дочці курточку, на яку нам якби виділили гроші з земляцтва рівненське. Ми придивилися і побачили, яка це курточка, додавимо своїх ще трішки грошей і купимо гарну курточку дочці. У родині Валерія Панасюка, який також загинув у ті лютневі дні, четверо дітей. Найстаршій Ангеліні – 12. Саме для неї за гроші, подаровані рівненським земляцтвом, купують омріяний планшет. Я планшета дуже давно мріяла, хоча в мене був, але він в мене зламався і вже його поремонтувати було неможливо. Ну, принаймні, сказали так в цьому. Я дуже хотіла, ну, щоб його перемонтували, але не вийшло. Мені сказали, що є можливість купити новий. Я зараз дуже задоволена, що в мене буде новий, ну, буде планшет. А ще члени рівненського земляцтва, які нині проживають у столиці, запевнили родини своїх земляків, що готові у будь-яку хвилину прийти їм на допомогу. Рівненські земляки у Києві хочуть взяти опікунство над дітками. Загалом кошти від рівненського земляцтва отримають семеро дітей Героїв Небесної Сотні, кажуть благодійники. Рівненське земляцтво зібрало кошти для того, щоб сьогодні приїхати і відвідати цих дітей і зробити їм такі подарунки. Окрім грошей, земляки зі столиці передали найменшим із родин Героїв Небесної Сотні книги і пообіцяли, що надалі такі зустрічі і допомога стануть регулярними. Олена Паранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».